Підтримати збірну України на цьогорічній Олімпіаді закликав голова Чернівецького обласного відділення наук України Іван Гешко. Запрошую всіх чернівчан взяти участь у вболіванні, тому що, як у футболі, 12-й ігрок, так само і вболівальник для наших олімпійців – це досить важливий фактор також для показання хорошого результату. Тому що, коли ми знаходимося там за кордоном, далеко дуже на цей період, то також ми відчуваємо цю підтримку і хочеться показати ще кращий результат. Саме тому під час проведення Олімпіади у Чернівцях запрацює фан-зона. Уболівати за свою країну буковинці зможуть на тому ж місці, де на початку літа підтримували наших футболістів на Євро-2016. Це площа філармонії. На відміну від збірної з футболу, яка цей чемпіонат, відверто кажучи, провалила, від українських олімпійців чекають кращих результатів. Тим паче боротися за медалі у Ріо-де-Жанейро будуть і троє буковинців. Наталка Лупо буде приймати участь на 800 метрів, Руслана Цехоцька буде приймати участь у потрійному стрибку і Лідія Січиннікова в стрільбі з лука. Напередодні старту Олімпіади у Бразилії всі ці троє спортсменів за рішенням міськвиконкому отримали по 20 тисяч гривень. Такі ж суми чернівецький міський голова вручив і тим кандидатам, які були за крок до отримання путівок на Всесвітні ігри. В цьому році ми чим могли трошки підтримали наших спортсменів для того, щоб вони мали кошти на підготовку і на медикаменти, на інші речі. Ну і повторю ще раз, сподіваємося, що шанс все рівно буде. Це не останні Олімпійські ігри, і сподіваємося, що колеги будуть показувати гарні результати і на чемпіонатах світу, і на чемпіонатах Європи. І тримаємо кулаки за наших представників на Олімпійських іграх. Олександр Хмель, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.